Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися хорошими новинами. Останнім часом не дуже багато хороших новин, але сьогодні так. Я сподіваюся, що ця інформація заслуговує від вас лайка, підписки на цей канал та увімкнути дзвіночок. І, звичайно, залиште будь-який коментар на підтримку цього відео. На сам початок хочу порекомендувати всім українцям, які зараз перебувають в Кракові, на околицях Кракова, хорошу і надійну фірму StarMag. Це одна з найбільших і найнадійніших фірм в сфері таксі. Зараз вони проводять додатковий набір водіїв таксі на автомобілі останніх років випуску. Тому я рекомендую всім, хто планував, шукав роботу в сфері таксі, звертайтеся. В описі під відео ви знайдете контактні телефони, телефонуйте, дізнавайтеся, що і як. Отримуйте хорошу та надійну роботу. Я вже неодноразово говорив, що польська економіка порівняно з іншими європейськими країнами максимально швидко зростає. І ось зараз уряд Польщі ділиться знову хорошою інформацією щодо безробіття в Польщі. А воно зараз рекордно низьке. В 1990 році останній раз було безробіття 4,5%. Зараз воно наблизилося до 5%. Майже таке саме, як 34 роки тому. І як наголошують в міністерстві, воно і далі спадає. Тобто тенденція йде до спаду. Це прекрасно, як на мене, для нашого сусіда, який нам допомагає в багатьох напрямках. І економічне, і військове, і біженцям приймає їх, дає їм роботу. Люди там працюють. Це дуже добре мати такого сусіда, який розвивається максимально серйозними темпами. Я, наприклад, за них радий. І я впевнений, що українці, які там працюють, які там живуть, з того будуть мати тільки користь. Тому що вони будуть мати стабільну роботу, будуть мати забезпечення і можливість нормально жити, працювати, вирощувати дітей. Ще одна хороша новина – це вже від цілого Євросоюзу. Євросоюз виділив 1,5 мільярда євро на допомогу Україні. Ці гроші допоможуть українській державі працювати та ремонтувати українську інфраструктуру, яка страждає від рашистів. Так зазначає Урсула фон дер Ляєн. Не завжди швидку, досить часто порційну допомогу, але вона є, вона нас підтримує і вона не дає нам програти у війні. Ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вони були також позитивні, як і для мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Саша Матвієв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.